Наша орієнтація. Лист перший. Фіат Нокс. Хай буде тьма, сказав наш Бог земний. І стала тьма, запанував хаос. Немов перед створінням світу. Ні, ще гірше. Був той хаос, бо у ньому були живі створіння, їх довела тьма. Скрізь марища з хаосу виринали. Лиха зараза, голод, злинні, жах. Не світський жах усім морозом душу. І найодважнішим ставало жаско. Голодні крики, слухаючи стогін, що виринали, наче за дна моря. З юрби великої темної здавалось, от та юрба частиною хаосу і голосом його, що саме розлягалось у темряві гукання, світла, світла, і на відповідь чувся голос дужий земного бога з високості трону. Хай буде тьма, і знов тремтів хаос. О, не один нащадок Прометея блискучу іскру з неба здобував, і безліч рук до неї простягалась, мов до зорі, що вказує дорогу. І розсипалась та велика іскра на іскорки малесенькі, незначні, і кожний іскорку ховав, наче скарб. У попелі холодному віддавна вона не гасла, тліла в тій могилі. Та не давала ні тепла, ні світла, а сміливий нащадок Прометея знаходив смутну долю свого предка. Вигнання муки, нерозривні пута, двочасну смерть у дикій самотині. І досі так, о, браття, і досі тьма. Гей, озовітесь. Страшно всім хаосі. Я чула голоси одважні, вільні. Вони лунали, мов укання в лісі. Тепер замовкли, і страшніне тихий. Мені здається, ніж була раніше. Брати мої, начальні Прометея, вам не орел розпарав груді горді. Бридкі гадюки в серце уп'ялися. Ви не приковані на ті кавказькі кручі, що здалека сіяє сніжним чолом. Про в'язня звістку людям даючи. Ні, ви поховані в земляках, звідки навіть не чутна брязкоту кайданів, ні стогнання, ні непокірних слів. Гей, царю тьми, наш лютий ворожі, недарма ти боїшся кайданів тих залізні музики. Боїшся ти, що грізні смутні гуки пройняти можуть і камінне серце. А чим же ти
заглушиш дикий голос. Хаосу темного крик голоду і болі біди. І розпачливе гукання світла-світла на нього завжди, як вона у горах. Одважні вільні голоси озвуться. Хай буде тьма, сказав ти, цього мало, щоб заглушить хаос і Прометея вбить, коли твоя така безмірна сила. Останній вирок дай, хай буде смерть. Леся Українка, 25 вересня 1896 року. Thank you.
eine falsche Ader an ihm, seht Mutter, und er ist doch der große Egmont. Und wenn er zu mir kommt, wie er so lieb ist, so gut, wie er um mich besorgt ist, so nur Mensch, nur Freund, nur Liebster. Thank you.
Der König meint, dass ein tüchtiger General gar bald mit Volk und Adel, Bürgern und Bauern fertig werden könne. Und deswegen schickt er mit einem starken Heere den Herzog von Alba! Thank you.
Seele. Noch eins und dann leb wohl, ich kann nicht mehr. Was auch den Geist gewaltsam beschäftigt, fordert die Natur zuletzt doch unwiderstehlich ihre Rechte. Und wie ein Kind, umwunden von der Schlange des erquickenden Schlafs genießt, so legt der Müde sich noch einmal vor der Pforte des Todes nieder und ruht tief aus, als ob er einen weiten Weg zu wandern hätte. Ich kenne ein Mädchen, du wirst sie nicht verachten, weil sie mein war. Nun, ich sie dir empfehle, sterb ich ruhig. Süßer Schlaf, du kommst wie ein reines Glück, ungebeten, unerfleht am willigsten. Du lösest die Knoten der strengen Gedanken, vermischest alle Bilder der Freude und des Schmerzes. Ungehindert fließt der Kreis innerer Harmonien und eingehüllt in gefälligen Wahnsinn versinken wir und hören auf zu sein. Die Mauer öffnet sich. Verschwunden ist der Kranz, du schönes Bild. Das Licht des Tages hat dich verscheucht. Ja, sie waren vereint, die beiden süßesten Freuden meines Herzens. Die göttliche Freiheit von meiner Geliebten borgte sie die Gestalt. Das reizende Mädchen kleidete sich in der Freundin himmlisches Gewand. In einem ernsten Augenblick erschienen sie vereinigt, ernster als lieblich. Mir auf, die wehenden Falten des Saums mit Blut befleckt. Es war mein Blut und vieler edlen Blut. Nein, es ward nicht umsonst vergossen. Schreitet durch, braves Volk, die Siegesgöttin führt dich an. Und wie das Meer durch eure Dämme bricht, so brecht, so reißt den Wall der Tyrannei zusammen. Und schwemmt, ersäufen sie von ihrem Grunde, den sie sich anmaßt, weg! Thank you.
Ich schreite einem ehrenvollen Tode aus diesem Kerker entgegen. Ich sterbe für die Freiheit, für die ich lebte und focht und der ich mich jetzt leidend opfere. Ja, führt sie nur zusammen, schließt eure Reihen, ihr schreckt mich nicht. Ich bin gewohnt, vor Speeren gegen Speere zu stehen. Dich schließt der Feind von allen Seiten ein, es blinken Schwerter. Freunde, höre Mut! Im Rücken habt ihr Eltern, Weiber, Kinder. Und diese treibt ein hohles Wort des Herrschers, nicht ihr Gemüt. Schützt eure Güter und euer Liebstes zu erretten. Fallt freudig, wie ich euch ein Beispiel gebe!